в Анаолере. Вот таулет, который. Вот такие у нас ребята подборщики. Так что думайте, блядь, доверять вам или нет. Управляйте с вот это, смотрите, потому что я твой. Смотрите, вот это на Таураге 10-летний течет сами. Я сказал, а вот это подборщик потеет, сказал, да, что да, течет коробка сзади. Посмотрите, да. Посмотрите. Да. Вот. Вот я пальцем провел по маске. Не снимаю подборщика по его просьбе. Да. Вот дивиться, Таурег той самый. 5 минут назад був на Оліві. Робили діагностику з тим чудо-подборщиком, який нічого не розуміє в машинах. Подивіться. Це люди зняли хомута, щоб подивитися, що там все сухо. І як вони його обратно поставили? Це нормально взагалі? Без руки, без мозгу. Друзі, всім привіт! Як ви зрозуміли, це відео саме про нас. А чи дійсно це правда, чи наклеп, зараз ми будемо розбиратися. Ну, взагалі, є підозра, що ми погано працюємо? Зараз ми поспілкуємося саме з хлопцем, що робив цей огляд. Бо у нас є теж, що показати. Але про все по порядку. Нам допоможе в цьому розібратися наш технічний фахівець, що пройшов нашу атестацію. Звати його Олександр. Прошу вітати Олександра. І у мене є запитання, бо саме він, це вчора було, да? Так, це вчора було. Саме він вчора оглядав цей автомобіль, і досвід у хлопця, про всяк випадок розкажу, зокрема СТО, він дуже довго працював ще на мийках, бо мийку ми тут трохи затронемо тему так, щоб, ну, налюбіть професіонала, той, що дуже довго займався тим, що він готує автомобілі для продажу, от дуже-дуже нелегко. А тепер, з чого все починалось? Давайте спочатку для глядачів, щоб було зрозуміло. Спочатку в мене був разовий огляд, який відбувався, я кажу конкретно, де? Ми називаємо адресу локації. Так а чого ні? Ми ж нічого не приховуємо. Компанія VIP Cars, знаходиться вона десь в районі вулиці Кіквідзе, залізничне шосе. Так ми з VIP Cars нормально дружили, у них і нормальні машини були. Ну, це якийсь новий менеджер чи що? Ну, це, скоріш за все, не новий менеджер, тому що цього менеджера знають мої знайомі дуже добре. Тому що вчора так вийшло, після деяких моментів мені прийшлося зв'язатися і просто там, ну, я захотів особисто для себе узнати деякі подробиці. Які подробиці трохи пізніше, зараз я бачу, у Саші є емоції. Ну, напевно, це те, що ми не стикалися з цим персонажем, це, ну, напевно... Я не люблю, коли мене обманюють. Це неправильно. Ну от коли люблять, я підбираю, блядь, слова. Я розумію, але ну, я підбираю, да. Ну, саме це... якісно підібране, да, слово, це саме налюбілово, це просто піхвець якийсь. Так, приїхав оглядати машину Volkswagen Touareg 2013 року, дизель, на перший погляд, дуже непоганий автомобіль, але, знову ж таки, якщо повернутися до оголошення автомобіля, автомобіль 100% цілий, не фарбований, не підфарбований. Є оголошення це ще? Є скріни, так, да, і оголошення є. Саме. Вже є, так? Да? Да, окей, ми зараз причепимо десь скріни. Але виходить такий нюанс, що задня кришка ляда, вона поміняна і вона пофарбована у привод. Ну, ще одна, як би, там, на старті є така маленька найобочка, скажімо так. Ну, пофарбовано так собі теж. Ну, так собі, в привод, але так собі, скажімо так. Тобто видно. Так, ляда задня мінялась на машині. Так, по толщині, в принципі, порядок. Так, ляда мінялась. Герметик. Хорошо. Герметик хорошо, ляда відключилась. Треба дати легесеньке пояснення для усіх глядачів. Покрашено під прилад для перекупів це завжди в завод, тому що береш толщиномір, чпуньк, навіть дорогий, хороший, він показує заводське значення. 90-120. Значить що? Значить машина в заводі. Ну, тобто рідна запчастина, вона не фарбована. Ті деталі, що як воно фарбовано, це вже треба бути фахівцем. І тому тут мова не про те. Зараз Олександр дивиться з точки зору того, що, ну, з професійної точки зору це легесенько, видно, зрозуміло будь-якому маляру. І іноді маляри, якими дивуються, а як же люди цього не бачать. Так от, друзі, цього дійсно не видно, якщо людина просто не обізнана. Це такий дуже досить важливий коментар, тому я зациклив на ньому увагу. А тепер далі пішли по ляді. Ляда замінена, ляда пофарбована, не дуже, ну, знову ж таки, ну, видно, що вона пофарбована. Ну, це якби дрібниця. Є там пошкодження переднього бампера, вона прижата. Знову ж таки, на мою думку, можливо,
з якихось там, ну, з причин його спеціально. Тобто, от дивіться, є бампер ось тут пошкоджений, дивіться на нього, типу. Не дивіться на інші моменти. Вона, в принципі, готувалась, підготовлювалась до продажу дуже якісно ця машина. Я розумію, чому, ну, в мене... Це зараз кажуть хлопець, у кого була своя компанія, котра готувала автомобілі до продажів. Тому він чудово розуміє всі оці моменти, деталі. Він в багатьох випадках, ми як його взяли, він побачив те, що не побачили ми. Тому хлопчина, ну, піпець талановитий. Я як це побачив, блін, як це можливо? Ну, дійсно, ми, котрі там багато людей, ми бачимо безліч автомобілів в день, а тут приходить, ви що, чуваки, гоніть, і вона ж підготовлена. І все, і показує чому. Тому отут сумніватися в словах Олександра точно неможливо. Але йдемо далі. По автомобілю, по кузову є багато там нюансів, моментів, там, де відлучилась фарба. Є моменти на капоті, дуже великі такі цятки підфарбовані. 95, ну, дуже багато є сколу, отакі неприємні. Тут є краска отвалилась, от уже є сколу подкапані, от, ну, велике кількість. Здесь хром теж покаразував, бампер дуже сильно висечений, бампер треба перекрашувати. Далі, царапини, скольчики. Так, сколы, тоже царапит. Накладка. Ага, накладка здесь покусанная нижняя. Вот, есть вот такой нюанс по ней. Так, кантик тоже побитый. Вот накладка пластиковая тоже побитая, есть сколы. Так, на крыле есть вот такие нюансы. Сейчас. Есть вот такие подкапанные места, некрасиво. Солнце сильно ярко светит. В общем, царапины залиты краской, но выглядит это не очень. Вот, раз место, вот два глубокая царапина. Вот три, ну такой вид имеет. Вот нюанс, не сфокусировался, треснутая решетка. Вот, вот такой вот вид имеет. Ее нужно менять. Парктроник выпадает, вот этот поврежденная хромированная часть. Ну, трещина в решетке, сказал. Ну, в принципе, автомобиль дійсно непоганий, але є ще одне але. Він вартує овер до хрена. Ну, овер до хрена, це скільки? 13-й рік 26 999 доларів. Я даже знаю, що це замовник. Це Ігор, доброго дня, якщо дивишся. Це саме для тебе дивилися цей автомобіль. Тому що ця людина звернулася до мене, і далі я вже сказав, дайте на кращого фахівця для того, щоб подивилися. Але зараз мова не про це. Я поки що підсумуємо. Автомобіль, в принципі, непоганий. Нічого страшного, що там пофарбована ляда, вона зроблена в привод, вона зроблена не ідеально, але якісно. Ну, я там навіть розумію? Бовти не покрасили, ляда віднімалася. Бовти не покрасили, там нема фарби, вона подерта, вона відлучена, є в мене на відео. Бовти, привіт. Руслан, ми тобі передаємо привіт. От, в принципі, можна було це зробити. Є нюанси, є дефекти, треба перефарбувати передній бампер, він посколений, він прижатий, треба виставити по зазорах. От омиватель, от його прижали где-то, він не крашений, от його підкапали, ну, виглядить так собі. От він вжатий, на місце не вернувся. У фарі є павутиння у лівій, там павучок колись жив. Так, фара ліва теж поцарапана, і в фарі тут... Много паутины. Здесь паутина внутри. Вот паутинка. Надеюсь, видно. Тоже вот пошли такие трещины по фаре. Скоро, возможно, будет покрывать. Лива фара, потом, как заясувалося, забегаючи наперед, вона потіє на СТО. Право не потіє, ліва потіє. Ну, це теж гроші. Ну, паучку ж треба було кудись залізти, ну, через щось. Тобто там є якась дюрочка, куди він там привіт-привіт, прих-прих. І паутиння там видно, коли лампочка включається, дуже це видно. Є сколи, але знову ж таки, чому я так кажу? Ну, в мене був Таурех, і я знаю, як він може виглядати на різних етапах пробігу. Який пробіг заявлений? 199 у оголошенні, але по факту 206. І на приборці так само. По блоках цей пробіг, коли я діагностував, я його побачив по різних блоках. Тобто він збігається. З приводу пробігу в мене немає питань. Ну, до пробігу тут я його... Я розумію, що все можна підправити, але тут з приводу пробігу по салону, по сколам, по кантику криші, по крилам попереднім, я розумію, що це, в принципі, це правда. З приводу пробігу. Ну, пофарбовано кермо в салоні, ну, пофарбовано ручка перемикання АКПП, відполірований рояльний лак. Руль тут покрасили, руль покрашений. Тут, кстати, є нюанс вот такой, якщо присмотреться, після покрашування руля, тут така замотовілась.
потому что подкрасили еще вот этот кантик подушечки. Вот подкрасили, он был изношенный. Рычаг КПП, он тоже покрашенный. Он такой шершавый, он покрашенный. Рояльный лак, по всей видимости, полировали, потому что вот, вот эта вот белесая штука, вот эта паста полировочная осталась. Я уже продавцу кажу, говорю, дивись, вы коли полируете, вы берите иголочку, так само, там залишки пасти полірочно. Ну, звісно, ми це. Да, забирайте, забирайте це все. Ну, тому що не гарно. Людина приходить, він каже, що це біле. Я кажу, це паста, це так треба, типа. Це полірували. Це просто принципі, значить, що неякісно машина, було споліровано зроблено. Так, машина підготовлена дуже класно, дуже ретельно. Єдине, що під килимками там є волога. Волога через те, що робилась хімчистка, і вона просто зараз через цю погоду вона нормально не досохла. По салону все гарно, все чудово, по кузову вона пополірована, ну так собі, видно, що є там голограми, є там недополіровані моменти, ну в принципі плюс-мінус непогано, але знову ж таки, видно, що машина була підготовлена, пофарбували кантики на гальмівних дисках, але я бачу, що вони просто вони вже настільки тонкі, що це просто халепа. Щоб було зрозуміло, гальмівні диски, вони мають свою робочу зону. І там є такий спил, можна подивитися. І в якому, якої товщини повинні бути, в якої вони залишились, все чудово видно. Навіть якщо там пару міліметрів зняти з одного з іншого боку, то видно. Це все не критично, це все, зараз Олександр розповідає, що це всього лиш привід для торгу. Тобто машина, дійсно, вона підготовлена, люди там робили якісно свою роботу, ніхто цього не скриває. Це абсолютно нормальна історія. Але прикол буде далі. Тобто ми попередньо розповідаємо, що машина, вона підготовлена, в цьому нічого плохого немає. Ще раз повторюю. Ладно, йдемо далі. Їдемо далі. Їдемо ми на цій машині на СТО. Заїжджаємо на СТО. До речі, продавець, поки я нічого поганого не казав, ну, в принципі, там не було чого такого поганого казати. Просто констатація факту, да, того, констатація, що там, факту, ну, там я відкриваю, там, я роздивляюсь під капотку, я кажу, блін, ну як чудово намито. Я заглядую розріз блока, ну, болячка в них є, теплообмінник. Все сухо, все чисто. Але я знаю, як його помити. Я знаю, як його вимити. Да. Тому от, ну, от в мене якби воно і гарно, але от мене якийсь там черв'ячок внутрі. За 200 тисяч каже, там повинен був пил, всяке таке, повинно щось збиратися. Воно дуже намито, дуже натерто плаком. Усі пластикові елементи, все натерто, все гарно. Тут, от, коли мили, повредили на передній панелі, яка від двигателя йде в салон, повредили антишум, керхером отрізали. Це все правильно. Люди люблять автомобіль очима. От перше враження, коли покупець приходить, і дуже велике дякую тим людям, що автомобіль готують до продажу. Це дійсно важливо. Бо коли людина сідає в такий забруднений салон, як я в Польщі приїжджав, там відкриваєш пепельницю, там бички отак от торчать, сантиметровий слой пепла на полу, куча бруду, всякого такого. Я розумію, що машина класна, і я розумію, що нічого страшного, але це розумію я. А звичайні покупці, там, пересічні, вони цього, ну, не розуміють, йому гідко сідати таку машину. І звісно, що людина обере автомобіль, то що чистий, тому в цьому є сенс. То, що ви робите, це все правильно. Ми просто це бачимо і нічого поганого про це не кажемо. Це дійсно окей, клас. Це не заслуга автомобіля, що його класно зберігали, а це ваша заслуга, то, що ви його наполірували і підготовили. Зробить враження, що це, типу, доглянутий автомобіль. Це нормально. Ми нормально до цього відносимося, ми просто констатуємо факт. Але тепер далі. Приїжджаємо ми на СТО. До речі, замовник, він відлучився, він був присутнім на огляді, він від'їхав. І попередньо йому, я бачу, що він йому дуже сподобався цей автомобіль, він вже все, він вже біжить його купувати просто. Ми заїжджаємо на СТО, підіймаємо автомобіль, робітник підіймає автомобіль. Я спостерігаю поблизу. Ще, щоб було зрозуміло чому. Ми самі вміємо піднімати автомобіль, але коли заходиш на чуже СТО зі своїм уставом, на тебе дивиться трохи так дивакувато. А де було це? Ойлер на Печерську. На Ойлері. На Ойлері у нас є домовленість, тобто ми їм платимо стільки коштів, скільки вони попросять, за те, щоб у них завжди був вільний підйомник. Тому що іноді знайти вільний СО – це просто піпець. А ми з хлопцями домовились і дуже їм за це вдячні, за те, що от, ну, у нас не було
Ні, один раз був такий, що було все зайнято, але за 20 хвилин вони звільнили і дали нам місце, щоб оглянути. Тому чому на Олєр? Тому що там завжди є вільне місце в порівнянні з іншими СТО. Починається огляд. Слісар починає оглядати автомобіль, починає, як завжди, з під капотки. В принципі, ну, як я і бачу, під капотці дуже мало, до речі, рідини у гідропідсилювачі керма, і вона воняла таким... Риби під, такої. Ну, як підкопченим, як мені у Луцьку казали, перекопи. Так, жидкість гідроусилителя. Бачок почти пустой, наполовину пустой. Жидкість в бурі, вона чорна. Нижній уровень і воняє горілом. От, це 100%. Ну, їй хана, коротше кажучи. Їй треба, але гур не виє, звуків не здає, але її треба поміняти. Гальмівна рідина плюс-мінус в нормальному стані, там 1% вологи був. Лампочки у блок-фарах передніх під заміну, вони ціли. Лампочки мають властивість вигорати через певну кількість годин роботи. І є такий прилад, яким вимірюється інтенсивність. Люксометр називається. Мова йде про те, що газ в галогені, він, по-перше, наліпає там така брудна хрінь, незрозуміла, потім вигорає сама лінза, і це все треба іноді міняти. Тобто ксенон – це добре, це непогано, але за ним треба дивитися. І просто цим лампочкам настав час. Нічого поганого, просто констатуємо факт, що ну, 26, готуємо людину до того, що це трохи овер дофіга за такі косячки, що є. Якби мілочі, з майстром дивимося, він стоїть отак, так само, як і я. Я ж згадую себе годину назад, і він заглядає туди ліхтариком. Я кажу, давай я своїм підсвічу ще точечкою. І свічу, кажу, ну що? Він, блін, як помито гарно. І ми удвох дивимося, і ми посміхаємося, і так, ну, ми реально, ми розуміємо, ну, я кажу, зараз підіймемо, я думаю, там буде помито так само. Підіймається машина, і ну, у нас в Києві, мабуть, автомобілі, які їздять по дорогах, в них кузов зовні не такий чистий, як там дніще було вимито і двигун, і коробка, і редуктор. Ну, коротше, вона дуже класно, знову ж таки, на перший погляд, підготовлена, вимита дуже класно. Під щіточку, під все, але... Тут є величезний плюс. До речі, друзі, те, що ви так робите, це клас. Тому що якщо там воно є течь запотівання, це відразу буде видно. Тобто якщо воно десь потече, то зрозуміємо, звідки воно потече. Нічого поганого в тому нема, що воно начищено, напідоріно. Це клас. Дякую вам за це. Хоча нам особисто краще дивитися автомобілі, ті, що більш брудні, там можна считати більше інформації. А що їм дякувати? Це, типу, ні плюс, ні мінус. Ні плюс, ні мінус, але все одно. Ні, так з хвилиночку. Я поясню, чи навіщо їм дякувати? Коли отак піднімаєш машину і там воно все тече, не зрозуміло откуди, у нас яка порада? Правильно, треба замити і подивитися. Правильно, а так вже замито, вже видно. А тут вони вже сплатили кошти, вони вже зробили, тому величезно їм дякую. Ми вже бачимо, ми вже побачимо, звідки воно потече. Тому... Злюбив якийсь пробіг при цьому, правильно? Знову ж таки. Помити днище далі буде, зараз буде, Тимофій. Це коштує грошей і коштує немалих, а помити окремо двигун з нижньої частини, там треба мати певні навики, щоб це зробити. І навики, і обладнання, і треба розуміти, як це робити. Тому як, так. Це труд людини, це людина зробила величезну роботу, я це розумію. І з нашої точки зору, от як би там погано не казалось, це величезний плюс. Тому я за це дякую. Ну, відверто. У нас навіть ззаді там за камерами сидить Тимофій, ви його не бачите, але він там є. І він задає питання. Тобто людина з нами вже скільки? З 4 роки з нами, так? Да? Ні, 2,5. 2,5? А, ну так, да, вам же. Год за два йде. Год за два, так. Да, у Тимофія дуже така бурхлива історія. І от за цей час Тимофій не розуміє, навіщо так. Але якщо не розуміє людина, що в цьому вариться, то пересічна людина точно не зрозуміє. Але ми зараз це детально розберемо трохи далі. Зараз буде. Машина підіймається і свято починається. По-перше... Свято починається. Да. По-перше, машина тупо ржава понизу. Вона і ржава. Лонжерон цілий, але має жовтий відтінок. Лонжерон правий. Тоже вот такой пожелтевший. Подрамник ржавый. Диски тормозные вот такой вид имеют.
замену. Ну, пожелтіння тут, звісно, вистачає. Для Таурега 13-го року, в якому пробігу 200 тисяч, ну, я... Ну, нічого страшного, ржава машина – це констатація факту. Це констатація факту, тим більше помили, все це видно, але там є такі вже участки, які треба обробляти, щоб воно далі корозія не починалася якась глибинна, і метал там просто не почав відпадати шматками, тому що вже печально. І тут я бачу, починаю придивлятися на з'єднання двигуна з коробкою, і я бачу дуже-дуже-дуже свіже запотівання мастила. Задній сальник у нас коленвал. От тут все замито так красиво. Ну, у нас потіє, і потіє доволі неплохо. Тут все замито, все красиво. От тут хтось щось поправляв. От масляні такі от. У нас потеки. Ну, от тут ж замита ситуація. Коробка з роздаткою. От видно, як пробивається масло. І от з цієї сторони два. І от це не тече. Хорошо. А от, кстати, далі, де взагалі не потіє задній сальник. Вот тоже видно, как он не потеет. И с этой стороны, вот как он вообще не потеет. Сюда просто не достали замыть. Вот, вообще не запотевает. Я розумію, що сальник, задній сальник коленвалу в цій машині, як і на всіх Таурегах і Невках, тече. Він тече. Там все замито, от замито реально, ну просто дуже круто, але... От як, машину зробили, машину підготували, вона просто стояла, на ній її ніхто не експлуатував. І поки вона доїхала до СТО, може вона ще раз їздила, я не знаю. Я вже бачу там свіже мастило, заглядаю трохи далі, а там і старе мастило, і пальцем звідти достаю. Тече задні, і свіже мастило, і старе мастило. Ну якби ситуація не то, що неприємна, вона дорога, вона витратна. От, для замовника. А тепер для тих, хто не зрозумів, що відбулося. От нещодавно ми сказали про те, що дуже круто, що це роблять, це намивають. Коли там все засрано мастилом, там не зрозуміло, звідки воно тече. Або з поддона, або з полуосей, або зі стику з коробки. Тобто, якщо воно тече обильно, пілью це набивається. І для того, щоб це зрозуміти, це спочатку треба витратити купу коштів для того, щоб це замити. А тут хлопці зробили все за нас. І тому ми розуміємо, що тече сальник. Да навіть сальник тече, то не страшно, це все робиться. Це просто додаткові витрати. І це, ну, якщо сказати про це людині, що продає цей автомобіль за 26 тисяч, а за 26 тисяч машина... 27. За 27 тисяч машина повинна бути в класному, якісному стані. Її підготували, вона дійсно в якісному стані. Але вона має недоліки. І ми вже на це кажемо, що готуйся, друже, до того, що цей автомобіль може бути рекомендований. Але з урахуванням всіх цих недоліків, що треба усунути. Нічого поки що страшного, це немає, це дорого. Це просто треба зняти двигун, розчепити коробку і... сам двигун і коробку, при цьому зняти підрамник. Тобто це дуже така ємка процедура за того, щоб поміняти цей сальник, котрий в порівнянні з роботою коштує 12 копійок. Але це, ну коротше, доларів, ну знову ж таки, на різних СТО по-різному візьмуть, але ну так по-бідному 500-600, як за здрасті, це от-от, якщо літять на мізерах і робить десь в гаражах. Тому, якщо там скажуть, та, за 200 доларів вам це замінять, ну, я вас запевнюю, за 200 доларів точно ніхто не замінить. Можна поправочку? Якраз заїжджала машина, це менеджер Ойлера сказав, каже, ну дивіться, знову ж таки, пробіг 202 тисячі. Ну, знімати вже двигун, роз'єднувати за КПП і не замінити ГРМ цепок, ну, це неправильно. Це дуже витратно. Зняти його, поставити, треба все поміняти. І на сьогоднішній день на Ойлері сказали вони, що в них це вартує близько 200 тисяч гривень. Це менеджер Ойлера сказав. Це з ципами. Так, да, це з ципами. Ну, це відкидуємо тисячу з хером доларів за цепі, за... Ну, заміна там вартує десь майже 1000 доларів, щоб замінити сам цеп. Ну, грубо кажучи, 100 плюс. 100 плюс, да, згоден. Далі, ну, по-багатому продовжуємо. От, я по основним моментам. А там ще голови течуть, як за здрасті, 200 пробіг, вже слюні з цих голов вже течуть. По правій голові так само є замите запотівання. На відео є,
так само. Є запотівання, ну знову ж таки, все було б добре. На самому з'єднанні його отак от, коли дивишся, метал блищить, ліхтариком світиш, аж в очі сліпить просто. Все настільки чистенько, крутенько. Але на бовту старе мастило, яке парафінізувалося, або як, в парафін воно вже, в такий от твердий от превратилось, в таке щось тверде. Я розумію, що воно там, ну, воно там текло, його замили. Замінили його, не замінили, ми про це не кажемо. Я бачу, там було запотівання точно. Було, точно. Ну, по-багатому продовжуємо далі. К сожалению, на жаль, з'єднання коробки з редуктором так само має запотівання. Там було велике-велике таке запотівання, яке замили. Замили, до речі, не до кінця, але по ньому вже відніється свіжа рідина, яка витікає. А яка рідина там витікає, ну, ніхто не може сказати. Я не можу сказати, чи це з КПП, чи це з редуктора. Ну, треба дефектувати, треба розбирати. Це, знову ж таки, це гроші. Ну, є ще декілька варіантів, але це для цього, щоб визначити, треба трохи часу. Ми зараз так, не про це. Але машина ж була ідеальна. І там немає ніяких нюансів, правильно? Це зараз ми фіксуємо факти так. Того, що автомобіль, він просто тупо не ідеальний. І купуючи такий автомобіль, ми інформуємо замовника про те, що, друже, все класно, все нормально. Тобто машина не мертва, але у тебе найближчим часом будуть отакі от видатки. І тому, купуючи автомобіль тупо по оверпрайсу, розумієш, що до оверпрайсу тобі треба додати ще от стільки коштів. Ну і звісно, що перекупи будуть на нас скаржитися за це. Купувати автомобіль і розуміти, що найближчим часом він не буде любити мозок, ну це історія не про цей автомобіль. Хоча у цього автомобіля точно буде подальше життя. Так, по нюансах, до речі, автомобіль ще на ньому треба замінити гальмівні диски. Тормозний диск під заміну з колодками. Поподкрашували екрани, от чорні диски срібрісті, проточили, їх їх треба міняти. Але на ньому той, хто продає автомобіль, площадка, цей хлопець, от, він замінив колодки. І на СТО вже ми з ним, Віктор, передаю привіт, да. Віктор говорить, як можна, говорить, поміняти тормозні диски, а колодки оставити эти. Вони ж нормальні, вони нові. А ну, те, що воно притиратися буде неправильно. Ну, це неправильно, ми друзі. Не будем, да, ми не будемо це зараз з технічної точки зору це робити да. Неправильно. З точки зору економії, типа, окей, можна. Можна навіть їздити на такому автомобілі, можна навіть його купити по оверпрайсу, але це не означає, що це буде правильно. До турбіни ще не дійшли, так? Да? Зараз доходимо, да, окей, до турбіни. Мочу. Я просто знаю, що далі буде. Так. Да. Знімається патрубок з інтеркулера, знімається там одна така скобочка, виймається цей патрубок. До речі, вибачаюсь, не додав, по підкапотці сам резиновий шланг, який йде на сам кульок, він, скоріш за все, або його на мийці порізали, коли мили двигун, він весь такий потиканий і з дірочками, і я бачив, як з нього на інший патрубок чуть-чуть витікає мастило, капає таке чорненьке. Я ще коли його оглядав, я бачу, він потрісканий, його треба замінити. Тобто я розумію, що в інтеркулері ми ще щось побачимо, там дуже цікаве. Знімається патрубок з інтеркулера і звідти, ну, мілілітрів 50 води отак бам, а потім вже починає робити масілку кап-кап. До речі, що там нічого не було, там було масілко, і воно робило кап-кап, і сам патрубок пальцем я отак проводив, там мастило було в ньому. Що далі? Патрубок зняли, тут же ж к апофеозу підходимо. Ми ж мошенники, ми ж скотиняки рідкісні. А, то що його не поставили? Ми обманюємо людей. То що його не поставили? Ну так. А, так я ж не знаю, я взагалі, я пояснюю. Ну, коли вже я почав показувати деякі моменти по автомобілю, ну називаємо їх так, деякі моменти, ну вже такий, знаєте, режим... Як товариш, я з продавцем їхав в його машині, я свою лишив у них на початці, до речі. Я розумію, що я назад же на таксі поїду, в принципі. Ну що, мене вже ніхто назад не довезе. Ну окей, думаю, ладно, Бог з ним, все в порядку. Вже я поганий, тому що я кажу, я критикую, це що? Це що? Це теч, це запотівання? Да, це запотівання. Дивіться, от це на Таурагі 10-літнім тече саме. Я сказав, а от це подборщик сказав.
Що тече коробка ззаду. Посмотрите, ребят. Посмотрите. Ну, я не люблю, коли з мене дурника роблять. Ну, отак от. І кажуть потім, ти мошенник, ти аферіст, ти ще хто-то. Ну, це не гарно, типа. Без руки, без мозлі. По факту як? Я пішов до менеджера Ойлер. Я не був присутнім, коли її збирали. Я впевнений. Час буде. Да, час. Моя думка. Ну, якщо там на відео показано, що не поставили назад патрубок інтеркулера. Але я розумію, якщо б його не поставили, я думаю, він би, якщо б завівся, він би за того вже не виїхав би сам. Ні, він би виїхав сам. Але там на табло вже гірляндочка вигоріла і показувала, да, що треба, треба щось робити. Всяке таке. Да, тобто, щоб було зрозуміло, я більш детально розберу. Тобто, до нас є претензія то, що ми оглядали автомобіль і не поставили патрубок на місце. Ну, припустимо, оглядали автомобіль і ми, і знімали саме ми. Тобто, те, що під нашим керівництвом це робиться, це ще не означає, що нашими руками це робиться. Так от, перший момент це робили працівники Ойлера, а по-друге, я скажу, що якби він виїхав зі знятим патрубком, ну, тобто він би це відчув, зрозумів би зразу, як тільки машина з'їхала з підйомника. Тому що зразу би вискочила помилка і потужність двигуна, вона була б нульова. Тобто машина просто їхала ледве-ледве, тихо пересувалася. І це помітно, ну, от, ну, про... Для любої дівчинки, що не розуміє, як їздить на автомобілі, але вміє їм кермувати, вона точно зрозуміє, що з автомобілем щось не так. Тому... Я думаю, що це тупа глуха підстава. Так, да, це була підстава, це точно була підстава. Підстава мається на увазі те, що ми зняли інтеркулер і не поставили назад його. Ну, там скобочка одна знімається. Ми ж його і не знімали. Ну, майстер є. І назад защолкується, воно робиться і там, дуже легко. І там так клоц, такий звук проходить. Ну, щолки, тобто, все. Да, щолки все. Я поговорив з замовником, я йому пояснив, так, машині 10 років, так, машина непогана, так, вона має певні недоліки фінансові. Я пояснив їх замовнику, і замовник, в принципі, він бачив, він зробив таке зауваження, він каже, я бачу, що у вас же там трохи дисконнект з продавцом. Ну, вже конфлікт, а не дисконнект. Ну, назвемо це так. Може... Ви зможете піти поторгуватися для мене? Я кажу, так, нема питань. Ну, я свої амбіції засовую далеко кудись і йду далі торгуватися. Це моя робота. Ми обумовили суму торгу з замовником. Я підходжу до Віктора, кажу, Віктор. А Віктор вже зібрався виїжджати. Я кажу, так і так. Говорю, ну що ми будемо? Давайте поторгуємось. На що Віктор мені дає відповідь. Я з вами торгуватися не буду. До свидання. Ну, я, в принципі, сильно-то я не розстроївся. Чесно, я з ним не хотів торгуватися. Мені неприятен цей чоловік. Я можу дуже сильно помилятися, але дуже малоймовірно. Я зроблю припущення, що на ту суму, що треба було торгуватися, накукуй, якщо завтра прийде нова людина і інша людина з мінімальним торгом забере цей автомобіль, та що не буде ретельно його дивитися. А те, що вилізуть проблеми у нового покупця, це вже хлопців, що продають автомобіль, ну, чесно кажучи, просто тупо не жарять. І потім їм нічого не можна буде пред'явити. Бо гарантію на автомобіль вони не дають, це ми тільки лапухи даємо гарантію на машину. І по факту, з кого буде претензія? Ні з кого. Ну, окей, зробили хлопці правильно свою роботу. Вони підготували автомобіль, вони зробили все для того, щоб людина прийшла, отак спочатку його опилить, подивитися оце, яке класне машину, потім влюбить і потім вже все. Коли людина отак горить очами автомобіль, та йому, чесно кажучи, до сраки, що там мастило тече. І сказати, що це буде коштувати необізнаній людині, ну, за $200 тобі зроблять. Не зроблять. Тобто, по факту, там є багато недоліків. На цьому автомобілі можна було просто трошки поторгуватися. Ну, скажімо так, за 24, я думаю, да, вони готові були його взяти. Зараз скажу. Так, у нас там було 27, навіть за 25 же. Замовник готовий був його забрати. І він каже, добре, я піду сам. Його, з ним, до речі, продавець каже, да, сідайте, давайте поторгуємось. Але така ситуація, що йому уступили аж цілих $499
за цю машину. Ну, то, що я казав. Тобто тут є ціль заробити на автомобілі. Значить, друзі, для автомобілів, що приганяються з Європи, ми чому автомобілі масово не ганяємо з Європи? О, є виїзд, є можливість, але ми коли чогось тягнемо з Європи, ми обираємо якісний автомобіль вже там. Ми його не готуємо, максимум показуємо, що з автомобілем. І якісний автомобіль, він там дорого коштує. І притягнути його сюди, розмитнити, заплатити людям за дорогу, заплатити за те, що вони його підготують. І потім ця історія стає просто нерентабельною. Ми ж не забуваємо, там ще за цю машину треба зробити першу реєстрацію. Це плюс-мінус там десь $500. Буде. Ну, мається на увазі внески в пенсійний фонд. А вона що, на червоних номерах, так? Так, так. Тобто машина ще не має реєстрації, і на неї ще будуть додаткові витрати. Тому вся ця історія про те, що за дорого можна продати багато чого. І це все правильно. Але чи варто його купувати за дорого? Це вже приймати рішення вам. Нам люди платять кошти за те, що ми економимо час, за те, що ми їм даримо емоцію, за те, що ми правду кажемо про автомобіль. Саме за це дуже багато перекупів нас не люблять. Особисто мене вже заборонений вхід на дуже багато площадок, навіть на самому авторинку чи парті. До речі, взагалі-то ми скільки машин з них дивилися? Віп-авто. Ми, до речі, скільки машин дивилися і купували в них машин, і такої, щоб срача нікого не було. І, до речі, у нас недавно була машина з Віп-авто. Можна ж сказати, зробити вигляд, по крайній мірі, я не бачу. Правильно? Я скажу так. Можна я можу припустити, що як хлопця Віктор зовуть? Віктор. Віктор, напевно, був не в настрої. Не в настрої. Я, Віктор, скажу так. Якби не було оцього плівка в нашу сторону, що ми рідкісні черті, що ми мошенники і просто рідкісні кидали, то, друже, от тобі ответочка. От тобі розшифровочка про те, хто ми такі є. І що б ти не казав, що б ти не робив, ми завжди будемо стояти на стороні клієнта. І яким би ти класним пацанов не був, ми не твої цінності переслідуємо, ми стоїмо на стороні замовника. Замовник платить нам кошти, і ми будемо оберігати нашу людину, то, що до нас звернулась, за допомогою. Тому тут, вибач, якщо ти вішаєш лапшу на уші, то болт з лівої різьбою ця машина не пройде. Ну, не в тому, що ми не хочемо порадити, тут відео про те, що машину цю можна радити, але не за ці кошти. Я впевнений, що цей автомобіль може на даний момент вже бути проданий, тому що це класна машина для продажу. От для продажу це от такий автомобіль. Але цей автомобіль, як то кажуть, з секретиком. І таких машин насправді небагато, але це дуже такий яркий, класний примір. Ну, зараз взагалі мало машин. У нас же ж як? У нас людина заходить, так, я хочу тільки чорний потолок, мені треба тільки з фаркопом, мені треба там два ключа, зимний комплект додаткової резини, і коли всі фільтрації відбрасуєш, машин не залишається взагалі. Тому сказати, що зараз величезний вибір автомобілів. Да, заходиш на Авторіо, сука, 43 страниці цих таурегів. Але по факту, там же ж коли весь мрак оцінюєш, то розуміємо, що машин не так уж і багато. Взагалі для вибору. Але якщо подивитися з точки зору того, якщо не підходить так, як ми підходимо, то машин то дофіга. І саме цим люди користуються. Тобто вони знають, що людям що потрібен автомобіль. І одна справа, що буде вибирати автомобіль з холодним розумом і з підготовленістю, а друга, що прийшов, о, вау, класна машина, як купують. А там емоція, да. Там про лаунч далі розмовляємо. Как Витя мне устроил квест «Погуляй пешком по промзоне». Я щось чогось не знаю. Ситуація. Була тобто яка... ви забили лаунч в машині і що було далі? Ні, це просто така ситуація, розказую. Завжди користуюсь подовжувачем, щоб не забувати. Телефон задзвонив, там замовник, там продавець, ще щось. Робив комп'ютерну діагностику, вставив свісток, все зробив, потім хтось дьорнув і він там стоїть. Поїхали на СТО. Там же ж на СТО потім трошки накалялись в трасі, скажімо так, і продавець уїхав. Продавець поїхав з моїм лаунчем. Я доїхав вже до офісу, розвернувся і розумію, що біда. Телефоную так і так, і під'їжджаю знову ж таки на площадку. І бачу якраз продавця, і він каже, давай так, машина на мийці. Кажу, а де мийка? Там на території. Підійди, забери.
І, ну так, відношення таке, ну я не знаю. Я нічого у борг не брав. Ну неприємно просто, по-людськи скажу так. Ну це не гарно. Добре, я пішов, походив, поблукав, потім по карті подивився, нормально поблукав. Знайшов мийку, мені мийщик відкриває машину. Я беру ліхтарик, включаю, а лаунча нема. Думаю, ну що це таке? Як же ж це так? Думаю, ну може десь, ну сам же затуркався реально і задарма там на людину, типа, вже там по-іншому починаю думати. Потім тик-тик, сумка, все завжди у сумці. Нема, ніж на місці, а лаунча нема. Ну добре, добре. Закриваю сумку, телефоную, так і так, кажу, так лаунча сказати, що нема. Слухавку ніхто не підіймає, і бачу, він же на власному авто, їде мені на зустріч. Я телефончиком підсвічу, показую, що там, призупинись, спитати хочу. І мені так в окно висовується лаунч, і говорять, земля круга. Ти так тачку обосрав, я тебе обосрав. Ну, тільки я машини не продаю. Я не знаю, к чому я сказано. Якщо я продаю машину, ну, покажи мені то, що я продаю. Я продавав когда-то машини, но вопрос не в этом, да. Я не продаю машини. Поэтому просто лаунч, это даже лаунч, він не мій, він... Казйонне видане обладнання, да, для користування. Я за нього несу якусь відповідальність, якщо б був мій, в принципі. Ну, ладно, то таке же. Коротше, це є моє майно, яке можна було сказати, ну, да, забув, нічого, буває, на, та, все, забирай, все, давай, удачі, все, пока-пока, не забувай. Ну, в принципі, такий підхід. Ну, віддали, і на тому дякую. Дякую, що я не купував лаунч. Друзі, що можу сказати? Це коротесенька відповідь на TikTok, на те, що я нормально сприймаю в свою сторону об'єктивну критику. До речі, до нас прийшла, поки ми спілкуємося, прийшла від хлопчини, у котрого ми оглядали автомобіль, відповідь на з одною зірочкою. Тому що ми підняли автомобіль не дуже якісно, там трошки зачепили пластиковий порох, він, правда, не зачепився, але... Все одно, ну, неправильно поставили лапу, і пластик, він вигнувся назад, це таке. Ще при тест-драйві, там десь нижньою губою, на бампері є така спеціальна пластикова штука, вона для цього і призначена, щоб десь якщо впирайся, то м'ягесенький цей штука. Це ми неправі, тут я признаю. Ну, готовий компенсувати, до речі, це був, здається, красний джип якийсь, да? Що це за красний компас. Друже, на красному компасі, я не знаю, як вас звуть, суддя по відгуку Іван, залиште свій номер телефона або зв'яжіться зі мною, я готовий компенсувати цю ніжну губу, що зіпсував наш, ну не зіпсував, а поцарапав, окей, наш технічний фахівець, я це готовий компенсувати. Тобто я це до чого? Ми готові виправляти свої косяки. Я нормально відношусь до конструктивної критики, як і всі наші люди. Тобто я за кожного в своїй компанії несу особисту відповідальність, як юридичну, так і матеріально. Тому оцей випадок, він трохи нахабний, тому ні. Ми нормально схавили істеричку, як його звали, цього з Рено, коли ми дивилися, і потім не пускає підборщиків. Рено Мастер? Ні, не Рено Мастер, там Рено цей був. А, боже, зараз скажу, Лайкарс, так? Лайкарс, так, Рено Логан, ми у нього дивилися. Так от, навіть після Лайкарсу, коли у нього там істерика була на всіх каналах, що ми там рідкісні черті, я розумію, це людина, що брижи слюною, я знаю, чим ця людина дише, тому я його не чіпаю. Ну, тобто, це людина, він того не вартує. До VIP-Cars, друзі, ну, ми до вас нормально завжди відносились і... VIP-Auto. VIP-Auto. Ми завжди з усіма дружим, доки нам не переходять таким чином дорогу. Якщо є якісь косяки, нам не треба розповідати, що ми десь що в чомусь не розуміємось. Тому що ми можемо відповісти за свої слова. А от чи можете відповісти за свої слова ви? Це вже вопросик. Ладно, не будемо розтягувати, втрачати марно ваш час. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Дуже дякую, що взагалі нас дивитесь, якщо вам цікаво. От така була ісповідь. Як буде ісповідь українською? Сповідь. Сповідь. Та це не сповідь, це просто... Ответочка на TikTok, тому що соцмережі, вони зараз дуже потужно працюють. І коли десь ми комусь кажемо образливі слова, за це іноді треба відповідати. Ну, чому іноді? Тому що люди не завжди звертаються.
У мене на сьогодні все. Вам дуже дякую. Хоча не було тої емоції, що було спочатку. Взагалі тобі відео почали писати. Я приходжу в кав'ярню, там Саша. Мені там, блін, ну, за мною. Я стоп, пішли в студію. Ми прийшли в студію, до речі, пішли доп'ємо каву. Да. Все, друзі. Тепер точно дякую всім, до побачення. Розповіли історію так, як є. І, до речі, треба накидати соцдоказательств, що у нас є. Бо у нас є, ми не просто так ляпаємо язиком, ми ті люди, що можемо підтвердити. У нас є все записано, все задокументовано. У нас кожна дія йде по певному бізнес-процесу. І бізнес-процес, слой доказательств у нас також присутній. А він не один, їх там 5 слоїв мається на увазі. Один з котрих є слой доказательств. Все, побігло. Це все можна до ранку.